О, мене вже показують. Добрий вечір, чат. Всім привіт, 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 привіт. Що? Як, власне, позавчора я почав, продовжимо далі дивитися за елітною лігою. Будемо дивитися за груповою стадією. А що, якщо можна нам якось таку сіточку бабахнути? От. Що? Насправді, сьогодні в нас доволі, я би сказав, напевно, да? Цікаві матчі. Позавчора, я позавчора дивився, напевно, що скажу, не найкращу гру, хоча я думав так на початку, а потім, коли подивився ігри маузів, які супер піднабрали після цього, після Ріаду, і вони там прям непогано розвалили наунців, які вважалися, напевно, прям нереальним фаворитом. Наунс взагалі були, не знаю, не в своїй, не знаю, тарілці, взагалі без поняття, коротше, в чому вони були. Зараз будемо дивитися далі, от, власне, Маунса проти Evil Rabbit і Boom Mouse, власне, які грали оце позавчора між собою. Жахливу серію, насправді, провів і Fly, і особливо Гунар, от, відіграли просто... Radiant Team. Не знаю, жахливо. Не знаю, лінію як постояли, по грі що робили. Прям вдвох, не заруїнили, але дуже близько того, прям... Не знаю, я, чесно кажучи, від них такої гри не очікував. А Мауза, які в нас будуть наступними, я був приємно здивований. Вони прям класно зіграли. От... Неочікувано класно, того, що весь ріад вони такі доволі сируваті були, от в них не все виходило і так далі, а позавчора прям прикольно. Можливо, це, звичайно, впливає на те, що зараз в них тренером Бум, який лівнув сікретів, і сікрети зараз в загальному лишилися без офлейнера, ніби як активному пошуку когось... собі шукають на заміну. От. Глянемо, наскільки, коротше, сьогодні це допоможе там Маузам і так далі. Так, що, в нас тут Маунс проти команди Evil Rabbit. Ребітів я теж дивився. Нічого хорошого про цю команду в плані гри і поза ігрової, скажімо так, політики сказати не можу, тому що вони були помічені в різних таких слизьких ситуаціях. Чому вони далі тут зараз грають, це теж питання, але що? Грають та грають. Так, що в нас тут по драфтах? По драфтах Худвінг в бані, вся імба з'явилася, Джакіро, Стіні, Сенткінги. Грав свою попередню гру Fly на Enchantress. Вийшло, чесно кажучи, не вельми вдало. Можливо, ця буде трохи ліпшою. Можливо, трохи неочікуваний Doom, як на мене, з'явився зараз. Його я точно не чекав побачити. Що, зараз Evil Rabbit мають, напевно, вирішувати, куди вони хочуть поставити своїх героїв. Що робити з Тіні Сенткінгом? Чи буде це Тіні четвіркою? Чи піде Сенткінг в мід чи в офлейн, або візьмуть просто ще якогось флекс-героя, щоб теоретично посвапатись, але знову ж таки... який сенс, якщо вони бачать уже героїв Наунс? Так, з'являється просто Ліна, яка буде стояти в Ембера. Да, Сенткінг уже ніби як офлейн, Кінік четвірка, ну і виглядає так, що Рубік поспять. Є невеличка, дуже невеличка вірогідність того, що в нас буде Тіні Керрі, але я так не думаю, чесно кажучи, мені здається, що навряд чи Тіні буде Керрі, тому драфтики будуть дефолтними. Так, що, підбанили Урсу, там Нікса, супорта, думають, що супорт потрібен Evil Rabbit, та? Супорт потрібен, цікаво. Тобто реально думають, що це буде Керрі Тіні, та? Я не вірю в це. Не знаю, на що зараз
які не робити кором. Як на мене, він шикарно почуває себе на позиції мідлейну. От, Тос завдає занадто багато шкоди. Більшість людей, які доволі багато грають пабліків, чекають просто, коли тіні фіксануть, щоб, ну, просто не грати це, тому що насправді скільки можна. От, герой занадто багато дамажить. Хочеться мати щось, ну, якесь балансніше, аніж такого тініка. Тіні на мід прикольно. Я ще зараз насправді подумав, що це я не сказав про те, що може тут бути Кирилліна. От, власне, що. Кирилліна. Оце, до речі, варіант. Кирилліна і мід тіні. Офлейн Сент Кінг, і вони реально поспять доберуть, прикиньте. О, такий варіант може бути. Разор Урса. Троль? Троль. Не впевнений на рахунок троля. Чи цей Разор такий бан якийсь дивний? Чи скоріше за все бан Разора ні на що не натякає? Може ні на що не натякати, просто, ну, просто бан Разора. Не хочеться їм, щоб він був в грі, да й все. Важко тут для запредиктити для Evil Rabbit героя. Мені здається, потрібно просто брати ще героя, який буде флекситись, щоб подивитись на 24-й пік від анонсів і там вже собі вирішити. Хто забере першу карту? Ну, треба подивитися драфти для початку. Команда ж грають не 4 на 4, треба глянути. Radiant Team pick. Да, реально. Реально, їм вони взяли пас 5 на last pick. Окей. Лінії вони можуть посвапати. Блін, не подобається драфт, не звучить, так кажучи. Типу, ЦМ-ка насправді в якійсь мірі прикольна, але куди ЦМ-ка це піде? Типу, Джакіро 4, а ЦМ-ка 5? І що ЦМ-ка там буде робити на лейні? Або це ЦМ-ка, якщо це ЦМ-ка Ліна, виглядає, напевно, в якійсь мірі душно. Бо навіть зараз огидним Джакіро тобі буде важко підійти, ти просто ловиш задувку, ловиш колбу і так далі. Це прям неприємна буде ситуація. Що, ну зараз на онса мають якогось керрі придумати, да? Не, дуже багато магії внизу, якісь ілюзії прям влом брати. І ЦМ-ка, Рубік, ні, а тут якийсь такий герой погано себе почуває. Ілюзійний мається на увазі. Лайфстілер є, до речі, досі. Що, Найкс, Інча, Інча йому лінію посекюрить, все буде норм. Ну, Найк в загальному ніби подобається. Хоча, можливо, вони... Почекайте, Найк вже ж не в бані? Да, не в бані. Можливо, вигадують якогось прям сильно кращого героя, але... Я бог його знає якого. Вау, це Свен. Це Свен, це Свен, це Свен. Да, і це все-таки Керрі Тіні. Керрі Тіні. Ні, блін, мені не подобається. Мені не подобається драфт внизу. От, мені здається, вони перемудрили. Прям дуже сильно. Я не вірю в те... Ну, мені дуже не віриться в те, що ЦМ-ка і... як його? І Тіні... Це хороша лінія проти Джакіро Дума. От. В ЦМ-ки багато шкоди, це окей. В ЦМ-ки багато ДПСу, це класно і так далі, але яким чином вона має нападати на Джакіро? Я от оцього не можу зрозуміти.
Оцього не можу зрозуміти. Вони зараз ніби мають перейти до Динолінії, щоб якось нормально там стояти, битись і так далі, а виходить, що бачачи драфт, який біжить до них, от вони підруїнили мені собі, його здається. Так, чат, на секундочку, треба відвалитися. Так, я повернувся. Так. Ну, от, хтось там в чаті питав, як на мене драфт зверху ліпше. Як зіграють наунси, це вже інше питання, тому що на початку, да, я казав, що зараз них була доволі похилою, як на мене. Вони зіграли прям слабко і так далі. Ну, я би більше, напевно, просто би ставив тут на драфт. Хоча, напевно, там і гірше зіграли ці. Як його? І гірше зіграли самі Evil Rabbit. Команда все-таки послабше буде. От. Але глянемо, це було позавчора, можливо, сьогодні щось зміниться. Ну що, чат, розпочинаємо дивитися, власне, за цією першою серією сьогоднішнього ігрового дня. Команда Nouns проти Злого Зайця. От за мікрофоном Double Espresso. Це групова стадія Elite League. І дивимося ми цю гру разом з офіційним спонсором трансляції gg.bet. От. Отакий от ото в нас. Так, що смаків ніби як ніяких не передбачається. Ми дивимося на CDR на цьому керрі Тініку. Ідея, звичайно, не нова, просто в якийсь момент зараз вона відпала. Так, я тут працюю сам. Я тут працюю alone, alone. Так, а тут насправді помилочка вийшла, то що смоки все-таки будуть, вирішили. Це вже, до речі, теж така вибудувалась мета, що команди приходять, роблять якусь таку обережну попередню розвідку, бачать, що нікого немає, і смикаються після того, біжать вперед, намагаються знайти когось десь, щоб напасти, вбити. От як зараз тут Butterfly Effect підгорає. Ну, тут легенький фрезба для Ембера, і це насправді для Ліни дуже неприємний дзвіночок, тому що Ембер зараз ФБ, вони заберуть що по рунах? Ну, по рунах ніби... Да, по рунах одну ніби як забирають, да? А, Джокіра там не забрав, блін, я не побачив, що по рунах. Ну, anyway, для Ембера буде доволі швидкий ботл, і він має цю лінію приємно стояти. Не дивлячись на те, що ніби як Ліна мала протимілічного героя поліпше стояти, просто постійні задувки, спам і так далі. Ну, Вембер має тут бути все чітко, вже бачимо, да? Там він з першої пачки три кріпа добрав, і в нього все ок. Так, ну тут Fly на NC, буде собі секюрити лінію для Свену, вони по ідеї там з часом навіть можливо її вбити зможуть. Так, ну я очікую, що лінія в топі має бути. Ну от-от-от, Джакіро проти ЦМ-ки. ЦМ-ка просто пішла воювати, власне, за цю рунку. Леліс, ще одна тичка пішла, ну і це ФБ. Ну я не розумію, як казав це, чому ЦМ-ка, яким чином вона має взагалі душити, я без поняття, чесно кажучи. Просто не знаю, ну, що вона має зробити. Як вона це має зробити, я хазачот. І мені здається, з рівнем буде ще гірше, ЦМ-ці буде ще важче стояти. На третьому рівні проти Джокіру, от останні якісь там ігри, які я грав, ну неможливо якось лейнити настільки багато демеджа, якщо тобі корп там не відволікається і не допомагає, там якось виживати практично неможливо, не знаю. О, так. Що тут Дум? Дум качається, Inferno Blade собі взяв на першому. Трохи вони так харасять. Джакіро левел 2, він в соло там вбив ЦМ-ку. Дуже багато експи собі залутав з цього. Ембер гарно почуває себе. 15 на 0. Рунку ніби як теж має забирати. Але лі... Встиг заденаїти руну. Дуже круто. Ембер зараз пустим ботлом буде. Треба, коротше, інші вмирати і летіти в мід, рефілити йому ботл. Якось так от. Нашов Сенкінга. 10-2, 9-2. Тут, в принципі, кріп в кріп йдуть.
насправді ніхто поки особливо не відстає, але я думаю, це з рівнем, особливо в топі, має поправитися. І там Джакіро має більше душити свою лінію з Думом. Взагалі лінія доволі така мерзенна. Дуже багато шкоди на двох героїв. Ще там земля, по ідеї, в Лунара з'явиться. І кнопки натисли. Навіть особливо рідклікати не треба. Герої банально... ну, банально просто згорять отак біжучи. Тому... Да. Окей. Що в Ембера? Бараресів немає. Якось без арунку кудись ходить. Цікаво, що буде робити. По ідеї, варто було б, напевно, по баунті бігти. Ну, то явіть, якби ще в Ембера ФБшки цієї не було. Взагалі б лінія була б нестоябельна, а так ще більш-менш. Так, тут шишка вже бігає. Він чого допомагає. Щось на топі дуже пасивно стоять. Хоча бачу, Леліс забрав собі Лотус. Приємно. Опа. Тінік. Ну, не встигає Гунар натиснути Інферно Блейд. Може підхилитися. Бацилка є. А зараз? От пішла земля, є Лотус, в нього ще стільки є. Просто подивіться, що відбувається з тіні. Зрозуміло, що в нього небагато хп. Догорить? Ні. О, не догорів! 20 хп лишилося. Але з іншої сторони, а що робити? В тебе 70 хп на тіні і 4 стіки. Ну, можливо, насправді варто було б... Можливо, насправді було б варто просто померти, я не знаю, ніж отут стояти отак от. Хоча, я бачу, щось там зарегенився, можливо, в Crystal Maiden була фласка. І цей, фласка якимось чином там захілила Тініка, бо щось у нього багато хп з'явилося. Опа, станчик, ой, на Ембері, як дуже круто ухилився, прям розумів, що Ліна на хід дає. Пішов в протилежну сторону, тим самим зайвейдивши стан. До речі, напевно, якби Ліна підставила, могла б і вбити тут його. Могла б і вбити. Так, два броски на Сеткінгу. Плюс-мінус всі по кріпстатах нормально тримаються, там щось флай-тіпає. А, тут інча зонить Ліну, з іншої сторони Джакіро підійшов. Я так розумію, це такий дефолтний піджим під катапульту в міду. От вона під'їжджає, але інша катапульта вже під'їхала, і щось вони тут насправді... СМ-ка прилетіла, однією колбою просто законтрила, власне, цього. Ой, лол, і він помре на Ембері. А СМ-ки мене немає. От є мана, да, затикали. Ну, ніби нападали флай разом з Джакіро, а вийшло взагалі не так. І брошли ефект. Ну, теж вирішив трошечки от розмінятися з Ембером. Ніби була якась хороша ситуація, мав би на лінії зараз відійти, дочекатися шостої руни, вони б під контролею, в Ліні було б ще все ліпше. Але, ну, але на лінії допустив помилку. Не можна отак виходити на Джакіро, тим більше на ранній хвилині. Знову ж таки, герой видає занадто багато ДПСу. Так, тут Сенкінга 43 кріпа, непогано він розкачується. Є різні, звичайно, але все одно приємно. Нетворс потихеньку підтримують. Хороша ротація від Ліни, не дивлячись на те, що смерть в міду була доволі такою, ну, тупою, ну що. Зараз він поправить цю ситуацію телепортом просто в топ. Так, Ембер приходить сюди, тут такий стак і качається. Але там інчас так і забирає сьома віздом. Навданці поки ніхто не контролить. І від Ребід ж... От Рубік теж побіг. Нормально, нормально. Нормально. Так, Ліна... Ага, Ліна в нас буде не магічна. Буде купувати собі Майл. Я так розумію, це вихід в Глейпнір. І далі от уже з цим... З цими артефактами буде двіжуха, буде атака. Так, флай. Ага. Дар є, грань мається на увазі, і
Віспив два, але занадто багато ДПСу. Пісок третій, ультимейт. Вистачає, щоб пробити, і нічого ще не така танкова. Якщо він підкупить більше далі артефактів, буде прям нормально, зможе багато танкувати. Уже от, можливо, це звичайно, хоча... Зараз не скажу, що ці команди і ці ігри прям якісь ультрапоказові, але про те, що вони все-таки говорять, про те, що гра вже дійшла до моменту, що якщо ваш офлейнер не купує аури, та, і у вас якийсь офлейнер взагалі без аур, ви, скоріше за все, просто програєте. От. Вам, ну, ви не вб'єте. От. Нікого просто. І отут в Дума буде мека. І подивимося, що взагалі буде робити Сент-Кінг. Бо це буде от важливим, знаєте, ну, Сент-Кінг от робить отакий білд, і от в Дума буде Меканс, якийсь кидають нюки і Вілребіт, Дум просто тисне меку, і, в принципі, а, зрозумів, вони на Рубіка садять цю кнопку. Ну, ладно. На Рубіку буде, це окей. Єдиний, напевно, все-таки нюанс, що Рубік це пізніше купить, як Сент Кінг. Все-таки хотілося б таймінгово купити цю шмотку. Ну окей. Поки білд Сент Кінга доволі цікавий. Цікаво буде також подивитися, як він його реалізує з офлейну. Тут Семка тим часом помирає вже другий раз до тих дії. Так, Семку добити, флай, лол. Доб'є Хадукен! Хадукен не добив. Не добив, не вистачило демеджа, там що капелька спрацювала. Тут флай насправді просто щось забайтився на варт і так далі. Треба було добувати насправді цього. Так, Юма, Юма, станчик треба, станчик є, лагуна пішла, по Юмі ще би якийсь ДПСик. От і власне є ДПСик від Рубіка. Ну, правда, Ембер прилетів, хоча би якось розміняв Свена. Уже непогано. Далі бігає за ЦМкою. Горить вона під землею, є колба. Лол. Ага. Просто натис Doom. Да? Угу. Цікаво. Doom прям в пост 5 CM-ку, в якої 1700 нетворсу. Я казав на початку трансляції, що першу гру, яку я дивився, Гунар теж одну з цих ігор грав на Думі, і це було жахливо. От це було дуже і дуже погано. Ну, зараз, окей, ладно, зараз подивимося. Давайте, поки перший Дум, я вважаю, що був похилий. Просто віддати отак кнопку в ЦМ-ку. З іншої сторони можна сказати, що кіл є кіл, правильно, і герой помер, кнопка запустилась на КД, кулдаун пройде, якщо з цим Evil Rabbit нічого не зроблять, в принципі, нормально. Але за це можна хотілося б, напевно, когось поцікавіше вбити. Добре, Сенкінг передумав робити Бладстоун, попив Блінк, зараз підуть з командою, вийдуть на Дума. От, ну треба трусити, треба трусити. Опа, вирішив не трусити, ну тут команда подовжить, в принципі, стан. Бам, бам, ще дві шишечки тут підірвав Сент Кінг. Інстакіл Дума, хороший блінк, хороший ревіл, реалізація цього блінка, вбили героя. Тут Ліна просто зарядила в Мералагу, ну непогано він такий йому, до речі, демеджа вибив на Ліні. Майл, по ідеї, вже на підльоті. Ну, чесно кажучи, що я можу сказати, я дивився раніше ігри Наунс, ігри Наунс. Вони грали краще. Ця гра виглядає дуже середньо. От. Дуже посередньо. При тому, що Evil Rabbit теж, власне, ну, напевно, до матчу я би сказав, що Evil Rabbit тут як команда аутсайдер іде, і Наунс мало би вигравати взагалі 2-0, ну, але якось така гра в них трохи не схожа на якусь командну і так далі. Ми що закашлявся, перепрошую, тут швиденький кіл на Enchantress. До речі, на обох супортах багато є магії. Тут в загальному Рубік так-то викрадає Ice Pass Джокіро, і грати в доту неможливо. Один з, напевно, з таких найприємніших нюків в грі. Джокіро, Таверна.
Опа, ще один ультимейт, сповільнила Дума, Сендкінг просто біжить. Ладно, Ембриго, по ідеї, має добиватися. Так, є Ревінант. Сендкінг. Так, він копнувся, але не встиг герой переміститися, я так розумію, да? Ну, скоріш за все, що да. Скоріш за все, що да. Тіні, інча. Ну, не добив. Вау. Ну от, будь ласка, це Nature Attendance і грань на додатковий хіл. Два сейбри з'являються і в Тіні, і в Свена. Єдине, що Свен уже 7,5, а Тіні 5,5. Різниця суттєва. Там в Свена ще щось є. Мом ніби як, да? Бо тут просто сейбер ПТ. І більше нічого немає. Треба гляньте, що в Свена Рубік на ремінантах крадених тікає. О, скоро Войда буде мека. Тут Мейдж Слеєр на Ембері першим слотом. Вау. Ну, непогано, непогано. Гонар купує Ємека, купує далі пайп. Ну от, є відчуття, що в певний момент, коли наунси зайдуть в бійку в п'ятьох, якийсь там Свен натиснув Варкрай, по ідеї в Інчантрес будуть барабани, буде мека пайп. Як це пробувати, поки не зрозуміло. Є відчуття, що вони просто втанчать це все і розвернуть бійку. Сендкінг крутий зараз, дуже. І лінії ним класно стояти, і більшість лейнів він протимілічних героїв душить, так, нападають тут. Зрозуміло, правда, хто на кого. Інча знову мільярд демеджа танкує. Вже левел 7 є. Свен просто прийшов, заблочив інчу, інча згоріла. Згорів так само і Дум. Варкрай на Рубіку. Біжимо далі за Свеном чи ні? Так, можна бігти. Є блінк, є стан. Так, Свена підловили. Трошки сповільнили. Юма тиснув ультимейт. Пішла гречечка. Ну і Юма теж тут помре. Круто, тут Лойд викрав Варкрай. Нас догнали тут Свена. Мінус 4 роблять і від Ребіт, і Наунс. А грати в дотку будемо? Хочеться у вас запитати. Да. Блін, хочеться побачити якусь хоча б мінімальну, не знаю, цікаву дотку. Трішечки заруби. Хоча ладно, давайте, що напевно не буду вже наунців отак ховати. Да? Все, що насправді 15-та хвилина. Не так все критично. Просто зараз був такий важливий основополягаючий файт. Розміняли вежу, забрали ті родин, вбили героїв, і в них прям все непогано на ребітах. Можуть далі качатися. Можуть далі качатися. Тіні поки щось, до речі, шарт не купує, цікаво. Раніше на кор Тіні прям намагалися дуже швидко купити шарт. От, щоб ти... Ну, блін, 1400 золота, і це просто халявний БФчик. Ти бігаєш цим БФчиком, і в тебе все класно. Never refuse gold. Так, Джакіро Глімер. Ну, вони укріпляються, звичайно, проти магії. Це потрібно зробити. Але з часом там і Тіні почне розвалювати. Тут в Рубіка після файту 4.05, до речі, Рубік грає нормально. Так багато грошей з'явилося, 5200. Він потихеньку Дума нас доганяє. І от, продовжуючи тему того, що зараз на офлейнерів все частіше, практично в кожній грі є герої, да, які намагаються розкупити оці аури і так далі. От чи в кожній грі це варто робити? Да? Або гра, в якій, ну, коли вирішити, коли це прям потрібно. Тому що зараз виглядає так, що ніби Сендкінг аур не купив, але файт вони виграли. Хоча, напевно, це не те, що пі показник насправді. Ну, коротше, хочеться це. Хочеться якось, звичайно, від Дума, напевно, просто буде хотітись більше імпакту в якийсь момент. Прикольний смок зараз і хороший мув Твін Гейт. Тут, правда, Ембер зарвілить в смаках людей. І все. Шишка пішла в розвідку, Ембер стрибнув на кого? Стрибнули на Дума, Свен, ультимейт. Сенкінга є улік, там ультимейт від Джакіро пішов. Все горить, все палає, поки розмін 2 в 1. Рубік викривний Дум накинув на Свена. Непогано. Тінік. І що, Тініка треба якось далі кайтити. Ой, хороша гречка від Сідієра. Сідієр має тут жити. Інвіз
Інвіз дуже гарно заруляв зараз тут, при тому всьому, що вирішили все одно чомусь Evil Rabbit тут битися, нав'язувати якийсь файт. Не знаю, чесно кажучи. Було відчуття, що це можна просто абсолютно без проблем заігнорити і відійти. Ну, зарвілись ви, ну, вже зрозуміли, що хтось або в інвізі, або ще щось. Можна було просто зачилитись. Ну, вирішили побитися, таке. Треба, напевно, наступний раз буде вже легше трохи, у Тініка є ШБ. Можна в ШБ так само буде заходити в інвізі, давати якусь розвідку. Дуже важливо дати розвідку тут Сінкінгу, щоб він стрибнув. А Сінкінг, до речі, теж пайп робить. Юльчик, блінк є. Качається він швидко, в загальному, не дивлячись на те, що пайп дорогий, я думаю, він купить його доволі швидко, тому підрівняється, скажімо так, з Думом, от, по цих шмотках. От Джакіро, до речі, непогано після цього файту підняв, відразу 6 тисяч нетворд, що стало. Інча поки не робить ніякий Dragon Lens, нічого такого, просто барабанчики. Далі робить Соларку. Далі робить Соларку. Що Ліна? Є тривала Глейпнір, Блінк, ой, БКВшка далі. У них буде з часом два кора. Прям два кора, які будуть дуже боляче бити. Тіні важко вбивати. Свен все одно герой, який може це зробити. Це для нього... не проблема, взагалі. А тут цікаво, така ситуація відбувається, і що? Evil Rabbit не контестять це, вони таке відчуття, що ніби або не підозрюють, або підозрюють, але просто міняють Т2 в боті. Ну окей, ми були Т2 в боті, най буде. Ну що, наступні до 25-ї хвилини зараз потрібно чилити ребітам, мені здається. Свену прилетіло, ви бачили БКБ, є Егіда на Ембері, і файт дуже важкий. Прям дуже важкий. Чи рано, чи пізно все одно, напевно, треба шукати цей... треба шукати файт. Тому що потрібно якось форсити цей. Форсити їх тиснути БКБ. Тому що в Свена завжди 9-секундне БКБ, це звичайно душка. Сендкінгу стає сильно важче грати, да й в загальному. От що Сендкінг, Рубік, ЦМК, Ліна в якійсь мірі трохи заважає їм це. Ну, в Human Networks хороший, не дивлячись, що в нього 1-2-3. Цікавий, до речі, рахунок, да? 1-2-3. Рубік, що вкрав? Warcry, Warcry, козирно. Гріфси вже є. Гарно. Warcry проти самого Свена так-то теж непогано працює. Так, що 4 хвилини лишається ще на Аегісі. Ні, навіть менше, яке 4. Так, да, 4 з копійками має бути, десь 3.30, 3.40. Поки мені здається, Evil Rabbit влаштовує ситуацію на мапі, вони качаються. Мужики з Аегісом нічого особливо поки не роблять, да, 3.19 лишається. От хочуть ніби топ підпушити, ну, Т2. Але перед Рошан файтом Evil Rabbit самі забрали Т2 в боті, тому ситуація для них в грі прям нормальна. Насправді виглядає так, що Наунси з цією Егідою не те, щоб щось супер, знаєте, отримають і так далі. Вони просто відфармлюють і забирають Т2, який Evil Rabbit забрали і без Егіду. Ага, от він моментик. Спроба реалізувати Егіду зараз від команди Наунс. Леліса є Глімер, буде собі Агнімчик далі робити. Це гарно. Макропіра Агнім на спел прикольний. Болючий. Ліна. До БКБ лишається прям просто 2 копійки.
але дуже сильно розплічені по мапі, і Велебіт наслідки не нападають, ну і вже не б'ють його. Рубік крадений Варкрай, Рубік шардом сейвить, є Єул, до речі. А так, це він здіспелив до стилу, є центр, викупався Сенкін. Дуже багато часу виграє на СК, прям дуже багато. Дум виграв. Нормально. За таке і не соромно померти. Помер за смоук, за дум. Цемка в боті лишилася. Тіні Кін статепне все в топ. Уже вбив пачечку. Ну, класно. Сенкінга вбили, ГДС натисли, дум натисли. Що робити з цим далі? Просто... От усвідомте, наунси мають ігіду, типу, мають грати зараз з позиції сили і так далі, але з моменту того, як в них з'явився Aegis, 1000 золота, Evil Rabbit нафармила і перефармила. 1000 золота нафармила, просто на пасивному фармі цьому. Тому щось наунси реалізують Aegis так собі. Тут теж два БКБ буде, от. Правда, я щось не помітив, щоб хтось лінку робив, хоча б одну. Я бачив Сенкінга Лотус, і Лотус і проти Свена, і проти Дума, дуже хороша шмотка, прям 10 з 10. Так, тут гарпунчик з'явився на Юмі, є БКБ так само в Ембера. Ну так, шмотками пообростала команда. І гравці важливі, ключові. Тут просто буде момент, хто як зініціює, на кого Сендкінг нападе, що з ультимейтом Дума буде, чи буде він якось там живий, неживий і так далі. Якийсь просто нереальний хаос в інвентарі робиться в Леліса, якийсь Кларіті, Смоук, Варди. Може раніше грали просто 6 слотами і не було проблем. Зараз люди грають просто 9-10 слотів, окремий слот під ТПшку і так далі, і ну, в тебе їх все одно не вистачає, все одно хочете взяти щось там більше і так далі, щось кудись покласти, все одно недостатньо. Так, смоки від наунсів. Нічого собі, окей. Юма виходить, когось побачили Рубіка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який там був блінкаут, просто з-під стану Дума, вау. Непогано, другий смок натисли. Зараз після цього можна спробувати піти теж в атаку, мені здається. Рубік реститься, чому ні? О! Ліна шарить, Ліна купує лінку. Все порядок. Are fortified. Підуть, не підуть. Опа, секунду. На Свена, атака. Боліна його і в БКБ під Варкраєм непогано розвалює. Чини хороші, підуть далі за нічою. Скоріше за все, нічого тут вб'ють. Навряд чи вона звідси кудись втече. Хоч танкує, інча просто нереальний насправді герой. Просто нереальний. Але що, яким це чином допомагає, поки не ясно. Ну що, треба їм бути побачнішими, тому що навіть по БКБ і по Варкраю Ліна дає пристойну шкоду. І це в неї ще після лінки, коли з'явиться якийсь дамажний слот, умовно, та й Далас, так? В Свена можуть бути проблеми. Просто треба якось буде, для того, щоб добратися до Ліни, треба буде проходити тіні. Але якщо ви заігнорите тіні, ну, тіні вб'є вас. На варда ходять, Дум стрибає по Сенкінгу, непогано. Рубік, до речі, може підсейвити його. А Рубік витягне Сенкінга? Да. Все, поїхали. Ні, ну Гунар це просто, ну, що це таке? Ну, от подивіться цей момент. Можливо, мені так здається, але... Ну... Я не знаю, ну от що це за Дум? Просто наскільки балів ми оцінимо оцей Дум? Просто наскільки? Я не знаю, я шкований, чесно кажучи. Не знаю.
другу гру в ряд, він робить те саме на цьому думі. Таке відчуття, що, знаєте, він грає не разом з ними в войсі, вони сидять там не в одному дискорді, тімспіку чи ще десь. Просто сидить сам, побачив героя, стрибнув, такий, блін, поганий дум дав, опа, Сент Кінг, потрусив землю, дуже вдало, як бачу, на 40 секунд потрусив землю. Навряд чи він і вб'є його. Ой, Ллойд. Вічний телепорт. Побачить Юму? Не побачу. На жаль, ну що, зараз танці навколо Рошана. Танці навколо Рошана. Почекаємо, власне, до... Так, Сент Кінг. А, Сент Кінг біжить на руну, і зараз буде мінний Сент Кінг. До речі, тримає весь курс і чат. Бам, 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 бам. Гем потрібен. Гем потрібен. Зараз навряд чи варто було б добре битися для Evil Rabbit. Вони просто помруть тут, якщо будуть приймати цю бійку вже без Сенкінга, мінус 2 роблять. Таке, коротше. Сенкінг просто на такій халяві, як в пабліку. О, гайз, поки чекаємо Рошана, схожу руну заберу. Схожу руну заберу. Ну, рунку забрав, пожертвував цим. Ой, рунку не забрав, верніше, сам відкис. Таке. 28 хвилина, що, полишалося дуже мало зовнішніх веж. Треба відчувати момент, щоб брати гем і девардити. Ти вже не можеш знати, де стоять варди, де не стоять і так далі. Занадто велика мапа і... потрібно її девардити уже з гемом. Тебе просто не вистачає сентри. Я хотів би насправді, щоб в якомусь з патчів зробили, щоб сентрів було більше в магазині. От. Аніж так, як зараз. Того, що їх недостатньо. Мапи збільшили, а вардів не збільшили. Ну, типу... Я б, можливо, навіть хотів, щоб опсів 5 було в шопі, а не 4. Теж було б доволі прикольно. Маунси роблять зараз доволі все непогано. Відкриється, можливо, на Ліну. Ліна вперед біжить. Дум стрибне, застане Ліну. Можна буде збити Лінку. Ревіляться обидвоє. Дум. Так, в Ліну. Ліні збили Лінку, але не зрозуміло, чи пішла пентаграма. Пентаграма пішла, робити не вийшло, її викнести. Мінус темка відразу. Треба тиснути байбек. Ні. Немає тут байбеку, немає сенсу. Просто ідеально зараз все зробили Наунсу. Свен в отхеметі бігає, всіх рубає. Ліну задумали Ліна АФК. Чудово, чудово. Якщо Наунса нападають перші, імба, і ще Ліну б'ють. Бо... А чому він не зробив ТП на лінії від... Вау. Що чекав на лінії? З моря погоди, я так розумію. З моря... З моря погода. Що, мінус 5 в кінцевому результаті і... можна, напевно, в якійсь мірі сказати, що на такій на такому моменті і гру програли, можливо, ребіти. Хоча все ще рахує, якщо вони будуть стартувати з цього перші, і типу Сенки не буде стрибати, вони просто будуть швидко якийсь таргет вбивати, в них є шанси теж норм пофайтитись. Тут просто добре все зробили, збили лінії лінку, туди і пентаграму, і далі 5 в 4 билися. Важко Свена вже якось контролювати, виглядає як. Ну і поки Керрі Тіні насправді просто присутній в цій грі. Як і на початку драфту мені здавалося, що це насправді не найкраща ідея брати його на Керрі. От. Брати його на Керрі, тому... Не знаю. Тут вся гра трималась на лінії Сент-Кінгу. Кініка зараз взагалі ігнорували, вбили останнім. Просто заігнорили його. Він за цей час толком нічого не зробив. Так. Що Свен? Є уже купа. Щось йому ще летить, так? Да? Там Ембер знов за кітою. Джокіра вже з Єулом Агнімом. Грошей багато. Тебе Ребека Б тебе особливо не рятує. Треба виходити якось з тої бакрапіри. Окей. Дивимось далі. Як Тіні має тут вбити усіх. Слотів ніби багато. 470 шкоди, але... Навіть не знаю. В
все одно щось не так. От ніби й чогось не вистачає. Нетворс, окей, в порівнянні зі Свеном після цієї бійки, да, поганий, але в загальному норм, так? І от якось йому не виходить anyway. Цікаво, чому ЦМК не дороблює Соларку. Мінус, власне, ця ЦМК. Лишився там тільки Фавіз. От. Цікаво. Швидко вбили Торментера, для того, щоб просто не віддати його ворогам. І правильно. Не хочеться втрачати, власне, якусь там халяву, та? Ну і плюс не хочеться віддавати тим більше це ворогам. Ідея зрозуміла. Так, ну що, треба якось зараз уже наунсом агресивніше. Можна навіть спробувати якийсь хайграунд трошки потикати. Таки вони доволі сильні, плюс і Гіда. Гіду важкувато буде вибити з Ембера. Багато треба буде натиснути в нього. Так, ну от глянемо. Глибнір на глибнір, ну і виходить просто на Ембері, да і все. Тіні, до речі, навіть не тепається. Свен малює, його вб'єм Тіні в топі. А, і Свен непогано пінгує, що Тіні йде туди фармити. Зараз Тіні, до речі, на варді покажеться в топі там, та? Ембер показується в боті, ніби він тут. Тіні, ну, трохи... Ні, не показався, до речі, на Тіні, але зараз на пальчиці покажеться. Опа, Дум, Дасти, задасти в Тіні, Гунар поки не бачить його, є Блінк, буде стрибати зараз за Тініком, не мав би стрибати на Гунарі. Свен біжить, Тіні, Тіні, закінчився вже дія Даста. Тіні натиснув гречку, тому що прекрасно розуміє, що... Мол, CDR переграв сам себе, знайшли його. Ну, БКБ ТПА от працює, немає як збити. На жаль, телепорт, немає ніяких БКБ-контролів. Немає ніяких контролів. Ну, окей, окей. Дивимось далі. Треба насправді цю гіду реалізувати, правильно? Те, що вона є, це одне, а щось з нею виграти і зробити, це уже зовсім інше. Ще чомусь все одно не віриться в цього керрі Тіні, от взагалі. Є якесь відчуття, що він не зможе просто тут витягнути, не знаю. Але давайте глянемо, 35 хвилина, спробують зайти на хайграунд, зараз наунс. І спробують протримати цю мід-лінію. Команда Evil Rabbit, і ви, друзі, так само тримайте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGB. Неважливо, яка вона, мідова, офлейн-лінія, легка лінія. Намагайтеся її тримати завжди. Так, Рубік, Грівси є. Ну що, поки нічого особливо не зробили. Вибили БКБшку з Тініка, та й все, власне. Але піджали на мапі Evil Rabbit. 5000 грошей не фармили. Офлайн нарешті з гемом. Відбувається якийсь дивардик. То туди, то сюди. 50 секунд лишається до Егіди. Дивно, що вони взагалі не намагалися цей. Дивно, що вони взагалі не намагались кудись нападати. На хайграунд я цього не можу зрозуміти. Чому, типу, настільки боялися, не знаю. І для чого тоді брати Аегіс, якщо от... Не знаю, можливо, ну, мені так як мінімум здається, що можна хоча б було би спробувати. Не прям фул агресію накинутися і так далі. Ну, от, не знаю, підійти, потикати, подивитися, знаєте, потрогати цю ситуацію, глянути, що буде. Помацати той хайграунд. Так, бійка якась розпочинається, Сімкін стрибнув, в лотосі її вулиць себе. Непоганий ультимейт від Агіру, розділив зараз взагалі команду Evil Rabbit на двох. На двірки міні-команди, Свен зайшов, Гадезі порубав і вийшов. Ну от. В принципі, зрозуміло, да, що дочекались моменту, коли помолилися Rabbit, та й побачення телебачення. Цікавий теж був момент, чому Evil Rabbit вирішили напасти, коли до Егіди лишалося ще от секунд 30-40. Якраз цього було, якраз це вистачило на цей, якраз вистачило на бійку. Ну таке, непоганий, до речі, тос від Тіні. Закидують Свена на базу, Свен в ГД... ой, не гадається про те, що в Варкраї. Він навіть буде без ГДС, непогано рубає тисти сир. А, це не сир, перепрошую, Сатанік. Думлять, Тіні помирає, дайбек у нас Crystal Maiden. Ліна весь цей час стоїть на стрілі, ніби непогано. Але уже герої під Варкраєм, Пайком, Грівсами
ну, однією ліною не пробиваються просто. Ладно, Кіні юзлес. Абсолютний юзлес. Взагалі нічого не зробив в грі. Був би інший керрі, я думаю, шансів було б більше. А блін, тут навіть четвірка Тіні виглядав би ліпше. Просто ліпше. Я не шарю, чому цей. Най буде. Вирішила так. На наступну гру зробить висновки. Спробуйте, як зараз ролики побитися. В останній вже на базі, доки знову на 3 з ультимейт, там Рубік просто горить, палає, тисне лоту. Станчик скинув Рубік, але ВКВ ж у нас фена. Лишається одна єдина ліна. Батафля ефект забігає на фонтан. Ловить лінкою молоток. Ну от. Грів сей пайп і... Це не особливо навіть надоважило Дума. І все. Що, в якийсь момент, просто Свен зайшов і всіх вбив. От в топі, ота бійка зароїнила, звичайно. Зароїнила, гру мається на увазі Ребітам. Тобто, респект анаунсам, в якийсь момент вони прям, мені здається, похило стали грати, щось там, думи якісь погані летіли і так далі. Але у той смоук і подальша гра прям гарно все робила. Не ідеально, так? Завжди можна зіграти ліпше. Але цього, як бачимо, достатньо для того, щоб зламати вже три лінії. Серманом говорить про те, що це мегакріпи. Не пише Дайр команда ГГ, хочуть вони подефати, але шот має їх тут врятувати. Я чесно кажучи, не знаю. Просто без поняття. А тобі, от що мають купити? Мені здається, що б вони не купили, не уявляю, що має змінитися. От, по півтори тисячі крити по тіні, від тіні, та? Але, ну, по кріпах. Але, кажуть, знаєте, якщо Свен тис на БКБ, і тіні, кому взагалі нічого не може зробити. Просто не може. На жаль. Хіркін Пайк на флаї буде. Можуть насправді піти на анонс Рошана вбити, де й закінчити гру, якщо вони прям дуже переживають на рахунок того, що можуть десь це. Якщо можуть, коротше, думають, що закинуть, можна було б вбити Рошана. Але бачимо, що вони так не думають, виходять, знаходять СМ-ку. СМ-ка форснулась не туди своїм шардом. Це не особливо, насправді, щось би змінило, ну, але буває. Дум стрибає на хекграунд, пішов ультимейт по тіні. Просто скільки? Три удари? Ну, чотири, добре. Чотири удари від Свена по тіні помирає, мінус три вже. Без шансів. Хороший ластпік Свена в кінцевому результаті. От, вийшов. Фармгають тут наунси. І розпочинають вести у цій серії з рахунком 1-0. Зараз ізі закамбачить. От, ні грама абсолютно. Тому я тут за драфт наунсів. Ну що, друзі, розпочинаємо, продовжуємо, власне, дивитися далі за цією серією. Друга гра проти команди Evil Rabbit Наунс за мікрофоном, який до цього Дабоспресо. Це групова стадія Еліт Ліги. І дивимося ми цю гру разом з офіційним спонсором трансляції GG.bet. GG.bet. Так що смуки якісь, спроба когось знайти. Нікс уже тут майже в вендеті, але слава Богу, ні. Забіг в смуках, поставив варт. Судячи по наявності буців, Нікс хоче бігати і вбивати, можливо, якихось трохи кур'єрів. Але в загальному це чекається. От, коли тобі хоча б один раз вбивають куру, ти приблизно розумієш, там, скажімо так, напрямок і так далі. І можеш піти зламати той опс, це не складно, в принципі, робиться. При тому, що Нікс тут особливо не напрягався, бо ставлять і туди нижче під Т2, ставлять на хайграунд, у той опс прям важко зламати, а цей доволі дефолтний. Сентрі купив, тим більше для інші, я не думаю, що є проблема там відкупити сентряків та й все. Так.
Станчик тут, Урсу трохи проб'ють. А Нікс, стан? А, зрозумів, зрозумів, добре, добре. Він не качає просто стан, бо чекає, типу, що інча візьме кріпа, і він хоче другим спалом вбивати цього кріпа. От. Да. Тому, в принципі, і стан не качав. Що логічно. Можна було б трохи ліпше, напевно, Свена пробити, але він вирішив, що пробити Свена – це гірша ідея, ніж стояти зараз лінію. От вони легенько законтролили ренжа. От Нікс піде кемпик банити. Інча щось поки нічого не качала. Цікаво, до речі. Ага. Флай вибрав собі отако хілочку візьме. Загляньте, який реген. Флай зловив, пішов пачку, розумів, що робить Нікс. Ну, таке, в Нікса не дуже вийшло зробити те, що він хотів. Не відтягнув і не запулив він лейн далеко. Опа, мінус Chicken McNuggets. Мінус кура. Він, оце, до речі, дуже великий насправді плюс Нікса. Батерфлю... Лол! В соло! Отут насправді супер лоу хп снепка лишилася, я так розумію, тут якась була жорстка заруба, бійка і так далі, але на снепці well played, заробив для себе зараз дуже багато, от, соло вбивство, коли ти стоїш один в один, це щось просто шалене, по кількості експи і грошей, ти прям відразу розумієш, тобі, є відчуття, що ти ніби прям все. Король світу, король цієї лінії, король цієї гри. Ну, лінія тут руїниться в топі. Кріпів небагато. Що не зрозуміло, де вони гуляють. Інчу не пробити, на жаль. Абсолютно. Так, що в Кунара тут на боті? Так, Нага 7 на 2. Так, хтось помер. Опа, Урса догризла Нюкса. А як? Якось догризли. Коротше, в офлейні там по 7 кріпів. От то снепка вже принесла собі ботл. Ботл так само є і у Ember Spirit. Напасти тут. Так, що в Кунара тут на боті? Так, Нага 7 на 2. Так, хтось помер. Опа, Урса догризли Нюкса. А як? Якось догризли. Коротше, в офлейні там по 7 кріпів. От то снепка вже принесла собі ботл. Ботл так само є і у Ember Spirit. Напасти тут на Нага зі Свеном ніяк не може. Тут трохи Леліс набердає Назі. Ховає її на Денай. Прям така огидно грає. Тімбер, ну, не вийде підловити тут Урсі його, але з часом, я думаю, з рівнем Урса буде більше напрягати Тімбера. Взагалі Урса по грі хороший герой проти каструлі, от, того, що йому прям в кайф на ньому настакати Furious Vibes і просто потім за один удар ледь не попів хп, коротше, ламати. Ну, нормальний герой. Хоча рано чи пізно настане момент, коли і Тімбер ап на левел 6, і в нього буде Power Spike, де він зможе цю Урсу ніби як виганяти з лінії, просто тим, що пиляє, поки доволі рівна і пасивна гра. Опа, Тімбер, отак уже його бодіблоком, золотів імпетас, але не так боляче. Де Нікс? Нікс пішов, що робити? Бачимо, я там на борді в топі. Вони на варді в топі, ніби хочу випалити пачку чи вбити куру, до кінця не зрозуміло, чесно кажучи. Так, Праймал качається, що Фізі собі хоче купити Гунар, його тут точно ніхто не б'є, ну бабка, боже, боже, що за жесть? Що це за демедж? Просто два кіли вже робить снепка в міду в соло на Ембер, вау, це просто жесть. Яке знищення відбувається на центральній лінії. Я думаю, нам покажуть нетворси, там просто нереальна жесть, 15 на 1, 27 на 2, там мало того, що бабка обдинає по кріпах, так ще й 2 кіли, там різниця по грошах буде просто якоюсь страшною. Просто якоюсь страшною.
Та, ну що, ну неприємно, я би, що я можу сказати. Приходить сюди ще Нікс, вони прекрасно розуміють, що Вембера гри немає, і його вбити це ідеально. Батерфляй ефект робить ще один кіл, цього разу за допомогою Нікса, але яка вже різниця, і шостого рівня Снефайр, тут ще Свен прибіг, Лотос, мені здається, натисну, облізали тут ще Снепку разочок ідеально прям. Це, звичайно, все класно, але з іншої сторони, в Тімбера немає гри. У нього 1500 на форсу, 3500 проти 1800 на Ембері, у нас це 5-та хвилина, але уявляємо, да, наскільки розсвіжена Снепка. І, не знаю, на мідлейні зараз Степфайр, напевно, один з найгірших героїв, якого можна так нафідити. Їй дуже важлива експа, їй дуже важливі шмотки, і, блін, це... Це жесть, насправді. Вони можуть і за рахунок цього, ну, відправитись в третю мапу на наунса. Просто якщо далі ця бабка буде набирати. Поки борси все добре, 3200, Тімбер 1600, там душка нереально відбувається. Забрав ботл собі руну Ембер, це приємно, бо це і ДД, і руна. Якби цю рунку якось Снепка десь забрала, там було би не смішно. Прикол в тому, да, що в Ембера немає ремінантів, і Нікс його просто жене уже пів мапи. Непогано він заєвейде в стан. Непогано було зіграно від Ембера, просто підтягнув цього Нюкса. Нікс, звичайно, теж тут трохи мемно зіграв, але Ембер все одно помирає. Лол. Що взагалі в цій грі відбувається, просто жесть. Так, флай. Зрозуміло вони, що і Нікс, і Свен носяться по мапі. Можна стягнути сюди інчу і під катапульту попушити непогану цю вежу. Да, зараз праймал тут затопчик кріпів. І вони далі будуть ламати цей тавер. Там небагато лишилося. Можливо, сьома хвилина, вежі немає. Нікс хоче спробувати забрати рунку, але не вийде. Не підде. Наступив скан там Shadow Demon і не виходить. Так, ну бабка має, по ідеї, що? Заспейсити Назі і Тімберу. Може цього і не вистачити, знаєте? Там дуже якийсь лохопешний цей, дуже лохопешна Урса. Там Тімбер взяв, а ні, Тімбер на левел 6. Я так розумію, просто кнопками отак, да? Йому вб'ють зараз, лол, так це камбек для Тімбера. У 2700 відразу, бам, сюди, аркани є, один кріп левел 6. І вже і Тімбер камбекає. Непогано. І по... Негативний момент для наунців, що вони не можуть вбити бот. От, вони не можуть вбити нагу. Да, вони вбили вежу, це класно. Ніби їй не дають Назі качатися, Primal 3.6, Нага 3.2, але от щоб вбити її, не виходить. Так, бабка, треба її сейвити, відходить тут Butterfly Effect, ілюзія себе щось заблочила, це не особливо допомогло би. Лелі збиває зараз бабку, не долітає ще яд до Свена. О, гарно, оце важливий кіл. Неприємно, напевно, що Лелі забрав ці гроші, було би круто для Ембера, щоб він прям... Ну, ладно, не повністю, але частково відчув якісь гроші, які зазвонять в нього в кишенях, ну але що вже поробиш. Справді добре, що вбили. Леліс левел 4, там до 5-го йому трошечки лишається. З експою, хоча насправді ні, нема проблем. 8-40, в нього левел 5, нормально. До 10-ї десь нашкребе собі левел 6. Що, Ембер зараз тут в лісочку, що планує собі покачатися. Ну добре, більш-менш. З однієї сторони Ембер камбекнув, з іншої сторони Тімбер. Тим, що там вбили Свена. З іншої сторони вбили бабку, тому нормально. Нормально, Нага виходить собі в Яшу. Бабка все одно багато має. 5000. 5000 на 9-й. Грошей дуже пристойно. Це прям
Зараз, напевно, по нинішніх мірках 5,5 це навіть не те, що середній, це вище середнього, це прям близько до шикарного. 5200, да, що зараз щось доб'є. Це круто, круто. Добре. Ембер поки все ще не дієздатний, мені здається, особливо. Йому хіба бігати, добивати когось. Ну, праймалом будуть грати. В праймала 4900. Для праймала я не скажу, що тут супер важка гра. Єдине, напевно, хотілося б, щоб праймал зіграв тут все-таки з БКБ, тому що є багато цього. Так, сорі, я відволився до інтернету. Хочете, щоб прямо кампачку. БКБ виглядає тут дуже хорошим артефактом. Можливим, потрібним і так далі. От. Мені здається, аури в цій грі не найкраща шмотка. Йому просто не дадуть рухатись. Хоча йому і в БКБ не дадуть рухатись, тому що СД запуржують. Але все одно так простіше трохи, як не крути, на нагу нападають. Нагу треба кусати. Бам, бам, бам. Нага роз'їхав її праймал. Оце нарешті той кіл, якого б хотілося на боті. І так Гунарі робить, не купує поки ніяких аур, купує просто відразу БКБшку. От. Окей. Так, що Нікс? Левел 5. Ще цілий рівень Ніксу десь треба взяти до 6-го. Можна було б, напевно, йому і в міду якось дати поекспатись, щоб він там собі добрав. Ембер робить мейдж-леєр. Не подобається мейдж-леєр, признаюсь вам чесно. В загальному шмотка лайк, але в такій грі взагалі не подобається. В нього 0 грошей, його нічого немає. 4200, все супер погано, він скорі в останній, причому він далеко відстає. І треба брати, як на мене, майл. От, брати майл і качатися. Їх все одно, скоріше за все, не спушать прямо зараз. Да? Тому, типу, блін, чого ні? Що йому дасть цей мечлеєр? Фарм він його сильно не пришвидшить. Да, шмотка прикольна, дає ембору багато. Дебафчик там це накладає, але... Ну, камон. Треба і про фарм якось свій думати, як фармити, далі набирати подальший нетворс і тому подібне. Можливо, він надіється, типу, такою шмоткою більше підсупортити цього, більше підсупортити Ембера, да? Ой, не Ембера, а Праймала. Типу, Праймал буде давати демедж, він буде дебафити. Це окей. Ти не шариш, це само собою. Що робив тут Ембер? Він, напевно, тут шарив. Ну, якщо я не шарю, чекаю пояснень, чому з гри Ембера 4600 Мечлеєр ліпше, ніж купити Майл і качатися. Опа, Шаду Демон на місці, мінус телепорт на Тімбері, але тут стан один непоганий, стан другий непоганий, і Тімбера підставили, гарно є. Урса з БФом уже. 6500. Ще би Shadow Demon стягнувся в трійку, просто там зупинився на пару хвилин і постакав, тому що він може це робити. Тут Урса фармить стаки шикарно. Прайма фармить стаки аналогічно класно, тому... Ну, я думаю, що їм все одно немає куди поспішати, в них все чудово. Окрім Ембера, але вони вдвох нормально можуть файтитися насправді. Праймел з БКБ, Урса з рейджем тут забіжать і ГГВП. Взагалі Праймел в БКБ ще виглядає прям безсмертним. Тут же ж нуль спелів в БКБ. Вони можуть хіба втікати. Так, в Снепфайр не так багато лишається до Глейпніру. Вон. З однієї сторони ще трохи треба, а з іншої герой, який качається і набирає прям нетворство, це небагато. От, Так, пане Дольче, ти просто описав то, що роблять ці артефакти.
я розумію, що робить один артефакт і що робить другий, але аргументу на рахунок того, що з Мейдж-Слеєром, ну, ти живучіший, і його купувати, а, і просісти по фарму, ну, це... Аргументів я особливо не побачив, чому потрібно брати зараз брати не Майл, наприклад. Гра все одно пасивна. 6-4. Тобі потрібно качатися. Потрібно набирати. Єдиний варіант, чому мені здається, що це типу норм, бо є праймал, який великий і так далі. Він зараз буде з'їдати бабку. Мінус бабка. От тебе з таким праймалом Мейдж-Слеєр виглядає, напевно, нормально. Тому що тобі не потрібен демедж, і ти за рахунок якихось от командних кілів, виграних, командних файтів, от це можна і камбекнути, напевно. Так, ну тут пройшла непогана зупиночка, але Ллойд помре. Ллойд мінус. Не знаю, для чого вони зараз біжать зупиняти цього праймала. Мені здається, взагалі треба максимально ігнорувати героя і проти нього намагатись не битись. Зіграєш 100 матчів на Ембері, зрозумієш. О, дякую, це дуже ґрунтовна аналітика. О, от прям, ну, пояснив ідеально. Чітко. Молодець. Тож нормально питаю. Ти кажеш, що це, ну, що я не шарю. Так поясни мені, чому я не шарю. Я ж не... Я кажу свою думку. Як на мене, Майл тут ліпше. Зважаючи на те, що в нього лінії і гри поки досі немає. 6-100 на 16, ну, він, ну, такий юзлесний. І якщо вже на те пішло, навіть з Мейдж-Слеєром, якщо його все-таки ловлять, умовно там на Карапас, Стан, Вендетту, він anyway помре. Його Тімбер з Ніксом, наприклад, просто спилять. Тут непоганий байк. Флай був. Блін, чому це кожен раз оце, типу, давайте швидко нападемо на інчу? Ну, блін, зараз з цією гранню, вона ж взагалі така бредотна, це просто жесть. Я розумію, що, типу, Тімбер може її пильнути, але щось не пішло. Що, зараз шишечка потанкує, Рошана вб'ють, наунси, 9300 на Юмі, окей. На пасивному фармі бачимо, наунси набагато ліпше все почувають. Бабка трохи провалилася по нетворцу після цього кіла в міду і мінус вежі. Не сильно, просто що перестала бути першою. Ясно, що. Ну, праймал сетапи, це дуже хороший пік праймала був. І нага в праймала, це ж взагалі мемас. Прям нереальний мемас. Глейпнінг на бабці з'явився, оце хороший артефакт. Так, ну... Їм або потраїти праймала вбивати прям першим. Отак от, Тімбер стрибнути. Ну, трошечки не пішло, праймал стиганити з ДБКБ, б'є Свеном в землю, праймал помре, онслот, виходить, він ще встиг вдарити Тімбера, доволі непогано. Тімбер або якось зараз поконтролити, щось напасти, Юма насправді злякався направити на Тімбера, Тімбер. Єулить тут себе, стрибає Урса, доїдає його, гарно. Розкайте, але непогано. А десь, блін, а де Ембер помер? Чекайте, а де були Ембера? І неприємно для мужика, звичайно. Тільки почав щось під'їдати, якийсь фарм і так далі. От. Відвалився в таверну. Так. 1000 золота зверху. Ну що, поки вони, в них ніби була крута бабка на початку, але вони не можуть іти битися без кора і просто АФК ще далі качається. Чекають, типу, коли Нага прийде файт і буде їм якось допомагати. Поки просто Evil Rabbit супер пасивно грають. Просто сидять, качаються. З такою розсвіженою снепкою, мені здається, взагалі можна було під ледь не під кожну вендету бігти і нападати куди-небудь. Урса. Ага, окей, нападають на Урсу, прямо стрибнув до болі. Непогано, там були карапаси, але, в принципі, байдуже. А Егіс вбили. Блін, а як? Чекайте, а Нага. Ні, не встигну, на жаль. Можливо, якби Гунар натис якийсь БКБ, то можна було б нападати на Нагу. Але що, сну немає.
Можна спробувати зараз піти якось агресивніше понападати, не дивлячись на те, що немає Егіди. Мага з Оркідом. Оце, до речі, неприємно. Праймал знайшов бабку. Ембер стрибає сюди. Чи не є? Снепка відходить. Треба сейвити снепку. Друга смерть снепки взагалі просто так. Праймал, до речі, тут в якійсь диспозиції. Але, я так розумію, це байт на Шадоу Демона. Да, це байт на Шадоу Демона. Він його сейвить. Приходить сюди в Урсав. Не просто чекали на Урзу. Тепер розвертається він же Сорду. Флай робить уже дабл кіл. І Поетос полетів там по тім. Пробіжає далі за ногою. А в нагі шо? А правильно, а немає ультимейту. Те, про що я казав, що можна стрибнути зараз пофайтитись. Спиляли там Праймала. Ніби будуть добувати Емера. Так, добуваючи Емера. Поки розмін 2 в 4. Ну і 2 в 5. Влаштовує, я думаю, анонсів. Цей файт прям 10 з 10. Ну, що сказати? Просто як дітей. Просто як дітей. Нага тисне сон в боті, в них зразу біжать, вони не намагаються навіть втікати і так далі. Просто типу, а давайте пофайтимося. От в нас нема сну, ми не можемо закамбечити якийсь файт і так далі. Нага не може його заруїнити ворогам сном, тому ми підемо, що правильно битися. Ідея насправді максимально жахлива, як бачимо, от не призвела ні до чого хорошого, абсолютно. Ну але що, таке стається, це прийняли таке рішення для ВП. Що я можу тут сказати? 3.50 можуть далі насправді потихеньку покачатися собі наунси і з Next Egidою піти, напевно, на цей. З Next Egidою піти на хайграунд. Ще на хайграунд ще рановато, а можна і вежі потихеньку позабирати. І з вежами вже щось робити. Після веж, верніше. Ну тут швидкий кіл на Свені, це взагалі не герой. Ну він герой, але не для цих. Він герой, але не для цих героїв. Отаке от передумав я. Так, Наго знайшли. А що ти така лоу хпшна на Назі? Ембер так обережно дуже покнув Наго. Зловив Оркіт, відійшов. Що, лоли, горілі глімер засейвив? Це мемасно. Емер дуже хоче там Наго. А чому Нага не робить звідси тепаут і взагалі не тікає? Це жарт? І зараз Гунар її не йде. Лол? Блін, а можна Сідієра якось побачити? Оце просто такий мем. Його ж побачили, він далі там лишився, навіть не намагався нікуди втікати. І ну добре, хай буде. Батерфляй ефект, що це третя смерть просто так. Ну поки топчуть його, да, приходить Урса. Непогано підсейвлює Варкрай, а Урса щось вернулася. Лол. Ага, от напевно не дарма розвернулася Урса. Зрозуміло, що їх напевно замало тут і вирішили відійти. Окей, окей. Так, Hurricane Pike уже є у флая, ого. А це непогано, Hurricane Pike. Я вам скажу. В цій грі, до речі, він... Та, почекайте, він в попередній грі купив барабани, потім купив що? Потім купив Соларку. Да, потім купив Соларку і от потім почав уже робити Hurricane Pike. Ну тут ліпша гра насправді, тому що попередня гра в них реально була доволі така невнятна, я би сказав, доволі небезпечна на тоненького, і вони там прям не те, щоб супер вигравали, було трохи так кривенько і дуже близько для того, щоб лизнути. Ну, я думаю, через те він там такі прям супер-супортерські шмотки купував. Зараз вже може дозволити собі щось і подедешити. Десь 17 рахунок, 15 тисяч на Урсі. Ембер уже не здогадав Праймала, що вже непогано, да? Нетворс уже... Насправді, уже
на дистанції оце провалля в міду, де він двічі помер бабці, не виглядає якимось таким аж уже страшним, да? Того, що на даному етапі гри це розтягнулося, тобі вже з'являються якісь артефакти, з якими ти можеш, в принципі, побитися, і це не є якоюсь суперпроблемою. Хоча, звичайно, нетворсу хотілося б трохи побільше мати. Робили з Тараскою, що тут знайшли. Ембер. А його заклінцев Леліс, окей. Незрозуміла бійка, Тімбер тут з Бладстоуном. Улік треба, на Урсі буде Юл. Тут з'явився. Насправді, якось уже було... Декілька разів я бачив, що китайські команди полюбляли просто на четвірку, яка трохи дамажить, нулік купувати. Нулік купувати. Тут смоки від наунців, хочуть такий передрошаний смок. Опа, Свен прям прикольно заревілив, він був в недефолтній позиції, так бочком прям зачепив наунців, зняв цей смок. Ну, мають тікати, бачить бетерфляй ефект, але він що, прикалується? Просто мужик на байдуже біжить в Еншенті. Свен сказав, що був ревіл смака. Я не знаю. Ну от, зі сторони виглядає так, що люди просто не комунікують в грі абсолютно. Просто грають мовчки. Просто грають мовчки. Може, ніби була очевидна ситуація, що треба просто тікати. І тікати не цей. Не на фарм. Не накачу і так далі, а десь дочекатися, поки ти побачиш когось на мапі. Що, shit happens. Так. Тімбер. Тобто нереально хаотична бійка. Наунці просто вриваються. Хочуть когось підчепити. Не виходить. Чому Бонар не робить просто тупо аганім? Хоча тут станів, по ідеї, доволі є, да? Один, два, три. Теж непогано виглядає. З ганімом він же просто ж геть броукен. Опа! Тут підлубу до дізраптора, в неочі... Ой, дізраптора. Шадо демона. Так, а Нага от втече? Нага. Да, втече, втече. І тут тепер в Урсу нападають. Урса. Ще БКБ є. Ой, ну тут щось... криво кнопки пішли. Ембер, Ембер, на Ремінант. Але Ремінант не супер далеко. Він... В якийсь момент подумав, що зараз можна натиснути байбек на цьому. Байбек на СД і закамбечити, але я так розумію, що вирішили, напевно, не загриватися тут наунси і не робити таку двіж. Грають як в пабі Олмут. Ну, чесно кажучи, воно так виглядає, тому що Свен доволі... Я би сказав, на халяву прям ревілить смоук, і бабка все одно помирає. Ну, як це? Як це ще описати? Можна, ну там є, звичайно, як це описати. Різні варіантики, да? Але ми не можемо собі такого дозволити. Так, Шарашан є. Отут зараз і буде вирішальний файт. Опа, флай. Бачить Нюкса, БКБ. Другий раз уже ловлять Гунара на цьому, він тисне БКБ, але дуже пізно, в нього лишається небагато ХБ, його, правда, ніхто поки не намагається бити. Урса, Урсу форсують. Ага, Ембер стрибає, Ембер намагається допомогти якось Урсі, трошки заповільнити Свена. Боже, бабка демедж видає якийсь просто терібл. Урса розвертається битись проти Наги мінус Урса, поки 2 в 1 розмін. Інча ще жива. Інча, форставщик пішов. Інча такий герой проти Тімбера, да? Ну, не дуже. Да. Ну, що можна сказати? Гунар молодець. Гунар вирішив просто не натиснути БКБ. Зловив карапаси, втратив просто 80% ХП. От, якби він натис цю кнопку, він би відразу вбив Нюкса, я більш ніж впевнений, файт пішов би набагато краще. Набагато. Того, що вони могли би спробувати
далі битись ліпше. Коротше, тут, як на мене, Гунар просто в соло програв зараз цей Рошан момент. Прям в соло. І тепер що? Так, бабка 18-та, ну, два рівні лишилося, снепці до 20-го, там, по ідеї, буде вже поцікавіше. Ще не вистачає маленьких крітів, і, в принципі, якихось такого трошки більше демеджу, да? Але, як мінімум, в нього вже зараз буде БКБ, плюс два слота, які дають йому дуже багато статів, плюс він ще зараз ракушку взяв, ще стати, ще армор. Снепка прям дуже товста. Дуже-дуже товста, вбити її швидко не вийде. Ну що, закинули гру Наунс насправді. Зараз гра в нулі. Прям зеро. Блатор на назі. Блатор на назі. БКБ, Шиву далі планує робити собі на праймелі. Все проти Наги, да? Тиснуть смоук. Причому вони тиснуть смоук в Егіду. Посвідчення. Так, Юма побачив Нагу, стрибає на Нагу, Юма, Юліті Говін, десь на БКБ, далі за Нагою, Нага, розуміють, що в Нагі немає ніякої гіди, бам, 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 ще треба якось бити Нагу, якось, добре, мінус Нага, Станчик почав непоганий від Нікса, там далі ніхто не бажить, Гунар виходить на тотемі огриділення, Хімер намагається бігти далі за Гунаром, Гунара є онслот, треба заряджати його, він ще бить онслот, виходить на блінку, інчап, пів-пів-пів-пів, ні, не виходить, добити Свена, непогано. Дуже непогано. В якийсь момент здалося, що зараз файт захлинеться, тому що в нас не вистачає шкоди добити цієї цю Нагу. Вистачає шкоди, щоб добити її. Але вистачило. Добили все-таки, додушили. І це прям важливо. Бо якби вони її не добили, якийсь, можливо, там сліп чи ще щось і так далі. Блін. Я думаю, там файт би і завершився, чесно кажучи. Що тут? Ага, він все-таки робить Boots of Bearing. Інча так-то з буцами тими з часом ще докупить, можливо, якийсь один-два слота і буде видавати пристойний дамаг. Щодо демону до агнім лишається насправді небагато, теж важливий момент. Ну, що, кролики зараз за Егісом. Я завжди насправді думаю, що з Егідою важче грати. Коли гра плюс-мінус рівна, ви забираєте Аегіс, ну знаєш, реально важче грати. Ну от що їм зараз робити? Спроба грати агресивно? Ну ніби хотілося б, але з іншої сторони Наунс тисну смок і самі в тебе нападають, да? Тому хз, тут щось трошечки продався якось Shadow Demon. Взагалі не зрозуміло, типу, вони тут двох. Коротше, я не поняв, чому вони взагалі оце двоє, команда не тепається, відповідно вони не будуть дефати цю вежу. Дивна смерть від СД, щось накульгала комунікація в цьому моменті. Відкульгала. Так, що Гунар? У душі лише треба трохи качатися. Ага, Нікс. Через те, власне, і полетіли телепорти. Чомусь нам вирішили показати телепорт, а не, власне, самобійку. Мінус два герої, мінус два супорта, але там небагато ресурсів Гунара. Ніби окей. Повертається назад в бійку вже Урса, на якої нападала Ембер, правда, без мани. Глипнір, хороший залітає, Нага ловлять, Нага пішла манта, Нага тисне Оркіт. Блатор, лол, і просто з'їли. Він встиг! Він встиг заховати! Лол, там кімберчин буде ще куда. Но в нього є тотем огритюлення, є сир, але тут є баш, да? Та, є баш, є подвирайс, мінус тімбер. Лол, і найсмішніше, що в цій всій ситуації бабка разом з Аегісом така каже: «Гайс, а може ми якось, ну, разом підемо? Ну, якось щось кудись разом об'єднаємося, а вони... Ні. Ну, на що це?» О, це, звичайно, мемна ситуація.
Реалізація Егіди, це, знаєте, якийсь, ну, серіал, як робити не треба, насправді. Просто Аігіс команда пофідила, бабка покачалася і така каже, ну, як би класно, класно. Я бісил уже, Октарін далі собі робить Юма. Дуже подобається цей білд після фіксу, але бачив неодноразово, що професійні гравці все одно продовжують його брати. Не дивлячись на те, що там тепер ти практично, ну, там є моменти, коли ти не в інрейджі. І, ну, таке, так, імбара знайшли, ну, і що? Так. А, нічого собі, це непогано, це непогано. Це непогано. Split GG is raiding with party of 1-8. Дякую за рейд. GG Split, привіт Міра, привіт Eleven. Всім привіт, всім доброго вечора. Всім hello. Ми тут, власне, разом з офіційним спонсором трансляції GGPet дивимося за тим, як Evil Rabbit намагається камбекнути в серії, але поки в них виходить не дуже. Я вам скажу отак. Я вам скажу отак. Вони пікнули Нагу в Праймала, і чогось в них гра якось не виграється. От. Такий маю коментар, і я думаю, що його, напевно, і достатньо. І достатньо. Так, Юма з Гемом бігає. Хоча скоро його треба, напевно, буде віддати комусь. Праймел уже з Шивою, Праймела взагалі не вбити. Ні, ну, вже на цій стадії гри взагалі не вірю в камбек. Просто ніяк, не знаю. Є відчуття, в них просто не вийде. Ну на Назі, ну не вмирай. А там БКБ, друже Бобер, там просто БКБ. А-та-та-та-та, ага, ага, ага. А. Да, да, да. Ну і що? І що? Так за тобою далі побіжать. Це на Сідієрі. Там ще Абісал є. Нікс тут теж відкриється. Нікса теж вб'ють, я думаю. Зараз спочатку розберуться з Нагою. Мінус Нага Сайрен. І мінус Нікс Асасін. Ну, вже в цій стадії гра прям нереально сипеться. Ех. Нічого не виходить взагалі. Мені здається, з моменту якогось оцього, як я його назвав, скажімо, відсутність комунікації чомусь з бабкою, вони припинили взагалі що-небудь робити. Просто припинили. Просто згадаю, коли в бабки був Ембер взагалі 1800 нетворсу мав. Блін, 1800, ну камон. І вони вмудряються це все одно якимось чином закидати. Взагалі, не знаю. 23-й тімбер. Бабки вже ніби з'явився демедж. Просто ми не бачили поки жодної більш-менш нормальної бійки 5-5. Щоб там нага щось збилося. Вічно якийсь хтось з Evil Rabbit десь вмирає. То один, то другий, то третій. Так, ну хочуть наунси тут спробувати зайти на хайграунд. Але бачимо, що, напевно, вирішить зараз піти на Рошана все-таки. Це, насправді, буде правильніше. От. Піти на цього Рошана. Для того, щоб десь випадково не закинути катку. Я не дуже, чесно кажучи, в це вірю. Не бачу просто, знову ж таки, елементу, яким можна закинути цю катку. І здається, його просто немає. Який тут жодних геймчейндж героїв. Ніби і непогані, але що на драфті казав, що last pick Нага, коли ви бачите Праймала. Це ж взагалі якийсь, ну, ультрамем. Просто ультрамем. Так, буде спроба від Evil Rabbit Fight'у. Нападати на іншу погана ідея. Урсу, непогано сейв від Shadow Demon, там чинний в трьох людей. Вони всі постояли, біжать за Нагою, є Абісал, Свен там ультанув, але він більше фотографує. Зараз Праймал прокинеться, Праймал стрибає далі за Нагою. Взагалі просто плюють абсолютно на всіх команд анаунс, біжать, вбивають Нагу, Нага помирає. Бабка ніби, до речі, натисла редкік, але, на жаль, ХП не особливо
позникав в команді Наунс, і все окей. Біжає далі за Тімбером, є баш від курси. О, мінус один герой, мінус другий, мінус третій, мінус четвертий. Заховане Снепфайр. Снепфайр аналогічно буде помирати вже на базі. Мінус 5 в кінцевому результаті від команди Наунс. Ну і є чуєчка, що напевно потрібно вже тут написати ГГІГУ. От. ГГІГУ. Поганий драфт. От що-що? Що-що? Тут не було чим грати. Я думаю, будь-кого запитатися і так далі, будь-яка людина скаже, що це просто жахливі ідеї для драфту, і за рахунок цього вони, власне, і програють зараз. Я думаю, були б ліпші герої, можна було б щось вигадувати. Правильно, просто тисне блінкаут, якимось чином він там заєвидив оцей плювок. Вол. Курса заходить на хайграунд, значить від Нікса непогано пішов, бабка не промиває героїв, Свен помер прям під час юзу КДС, у Ніксу, напевно, теж потрібно тиснути бейбек. Баттерфляй ефект натиснув на снепці ББ, такий підійшов, подивився, що там відбувається, дав один удар і відійшов. Більше вирішив нічого не робити. Більше вирішив. Ну, таке, звичайно. А Сурман нам говорить про те, що це мега кріпи, і як і в попередній грі, взагалі не пишуть Evil Rabbit цей, не пишуть GG, будуть грати до кінця. Напевно, правильно, да? Хочуть все-таки якось, не знаю, максимально грати, але який сенс? Який сенс? Тут тим більше Aegis, вони і так нікого вже не вбивають. Вони вже 15 кілів назад останній раз когось вбивали насправді. Зараз це більше виглядає так похилою двіжухою, похилою спробою. Але вони молодці, надіються на якусь помилку, напевно, від наунців, що наунці якось собі зруїнять у якийсь момент, і вони за рахунок цього зачіпляться за гру. От. Бам. Так, Ембер хоче собі аганім. Вони можуть зараз будь-що робити на мапі. Їм ніхто нічого не зробить. Що, насправді наступна серія нас чекає, це команда Boom проти команди Маус. І отам, я думаю, можна буде подивитися за дотою, що позавчора Мауза доволі приємно вразили. От. Що взагалі в Бумів? Бумів 1-2, вони програли Execration і програли KS Esports зі Слатимом, да? Ага. Ну, можливо... Ну ладно, ну подивимося. Це їхні колеги. Подивимося, що там Паркер і Даркмаго. Тут, признаюсь, уже немає за чим дивитися. Хоча чат, ви вже настільки досвідчені в цій грі, не? Мені здається, вам уже не треба нічого пояснювати, ви і так усе шарите. Октарін буде на Лелісі. Щось чекають наунсу, насправді, поки не розумію, чого саме. Їм в кайф качаються. Дві хвилини після гіди вже бігають. Чи вони реально думають на наунсах, що тут можливий камбек, так? Що от, ну, якось тут вийде перевернути, та, ну, будьмо чесні. Чому дота іспанською? Пане Ілля відповідає, тому що це дають такий клінфіт, власне, і, ну, ми стрімимо картинку, яку нам, власне, дають. Коментуємо картинку, яку нам, власне, дають. Так, тут
ішов, власне, на цей last fight під фонтаном, приїжджає Primal, бабка намагається вбити, там, я так розумію, був сир, бабка на high ground, сон від Наги, ультимейт снепків сон, це солідно, ага, рефрешери там пішли, чую, Primal на фонтані уже, ворожому, що будемо Primal якось вбивати всім селом, ні, поки не виходить, потихеньку там підгорають під 4, Юма просто на фонтані, Enchantress теж, у всіх ресурсів, в принципі, плюс-мінус присутні, щоб битися. Урса, мінус 1, мінус 2, на фонтан, поїхали, наунс, єээ! Не снага, мінус 5 роблять, в розмін з водною гіду, будуть ламати трон, ну і потрібно писати в чат GG. А, лол? Evil Rabbit не написав.